Привіт! В цьому відео ми поговоримо про заміну гальмівної рідини на лагуні третього покоління. Автомобіль в моєму користуванні трохи більше 2,5 років і гальмівну рідину я ще не міняв. Хоча її рекомендовано міняти кожні 30-40 тисяч кілометрів пробігу або коли рівень вологи перевищує 3,5%. Зараз я буду викачувати все, що є в розширювальному бачку за допомогою цього шприца, ну а далі вже рухатись від передніх коліс до задніх. Щільність рідини висока, тому викачувати процес не швидкий. Ну і ти бачиш колір. Явно потрібно міняти. Я зняв переднє колесо для того, щоб наглядно показати, як воно виглядає. На супорті під захисним ковпачком є штуцер. Надягаємо на нього трубку, інший кінець у бутилку. Ну і для того, щоб у систему не потрапило повітря, я буду доливати у розширювальний бачок нову гальмівну рідину. Ось сюди. Рідина має бути DOT 4+. Це, в принципі, те ж саме, просто написано по-іншому. Далі, спереду беремо ключ на 9 і відкручуємо гайку на штуцері, для того, щоб рідина почала виходити. Ну і якщо все це так і лишити, просто доливати нову гальмівну рідину, то виходити вона буде приблизно 20-25 хвилин з передніх коліс. Процес дуже повільний. Ти сам бачиш, як вона, рідина, йде. Ну а поки рідина йде, я йду і доливаю потрібну кількість нової рідини у розширювальний бачок. Ну а далі варіанти 2. Або чекати, поки рідина самостійно буде текти, або йти у салон і прокачувати систему, натискаючи на педаль гальм. Це прискорить вихід старої рідини. Я робив 3-4 натискання. І після цього йшов і доливав нову гальмівну рідину у бачок. Таким чином повітря не потрапляє в систему, нова рідина заповнює місце старої, а стара швидше виходить. І так по колу 5, 6, 7 разів в залежності від колеса. Тобто долив нову рідину, пішов перевірив колір рідини, яка виходить із супорта, чи вона стара, чи вже нова. І після цього іду і прокачую систему, натискаючи на педаль гальм. До речі, сама рідина може бути, в принципі, будь-якого виробника. Головне, щоб це був DOT 4, щоб це був оригінал, і той напис DOT 4 відповідав составу самої рідини. Бо, на жаль, трапляється таке, що на упаковці написано допуск 1, а по факту його там немає. Прокачуючи систему натисканням на педаль гальм, ми прискорюємо процес з 20 хвилин до буквально 3-4 хвилин. На жаль, спеціального прибору, який визначає кількість вологи у рідині, у мене немає, я тобі його не покажу, але ти завжди можеш його пошукати в інтернеті, або, можливо, він є у твоїх друзів чи знайомих. Стара рідина майже вийшла. Тож, коли почне литися вже нова, переходимо до іншого колеса. Ну, а інше колесо можна зробити не знімаючи його, маю на увазі переднє. Тут є доступ, ти можеш спокійно зняти ковпачок, натягнути на штуцер шланг і відкрутити його, не знімаючи колеса. Це економить реально багато часу. На задньому ж колесі, якщо в тебе немає ями, це зробити буде проблематично. Тож мені довелося все ж таки знімати задні колеса. Тут так само ковпачок, штуцер, але тут у мене ключ на 9 не підійшов, тут я використовував ключ на 10. Чесно кажучи, не знаю чому так, можливо задні супорти в мене вже міняні, але попереду 9, позаду у мене 10. Можливо в тебе буде інакше. А далі все так само. Качаємо, доливаємо, дивимось. Качаємо, доливаємо, дивимось. На задні колеса потрібно буде це зробити на кілька разів більше, тому що довжина магістралі також довша.
Нова рідина пішла по шлангу, тож можемо знімати і закручувати гайку на штуцері. На задні колеса я робив 6 чи 7 циклів. Ну а це останнє заднє ліве колесо. Тут рідина взагалі чорного кольору. Ну а це те, що я злив. Нова рідина набагато прозоріша. І стара. Треба було міняти раніше. Ну що ж, поміняв я гальмівну рідину. На все це в мене пішло хвилин 40, причому більше часу я витратив саме на знімання колес і постановку їх на місце, ніж на заміну і прокачку самої рідини. Ось це стара рідина жахливого кольору. Пішло в мене трохи більше літра нової гальмівної рідини. Ну і по факту нічого складного. Тобто 40 хвилин і все. І рідина поміняна. Тобто головне вчасно підливати нову рідину у розширювальний бачок, щоб не потрапило повітря у систему. Ну і не забути потім все закрити, затягнути, щоб не було доступу повітря, тому що саме повітря впливає на властивості гальмівної рідини. Дякую за перегляд. З тебе лайк за мої труди.